однакову силу пружності, сили тертя. І вони мають бути одинакові. Що діють дві сили, які? Сила пружності і сила тертя. Запишемо, сила пружності, F пружності дорівнює що? К на Х. А сила тертя? F тертя, ні, була, то сьогодні ми тут була на дошці написана, що? Ню помножити на Mg. Або мю на М. Тепер, щоб рухалося, ті сили дві мають бути одинакові. Значить, F пружності дорівнює F тертя. F пружності дорівнює F тертя. І прирівнюємо тепер значення сили пружності і сили тертя. Ну, сила пружності, то що тут? Kx. Ті дві сили рівні. Значить, прирівнюємо їхнє значення. K на X. Дорівнює що? Ню, М, і тепер з того виразу ми повинні знайти Х. Запиши, як звідси знайти Х. Х дорівнює К поділити. Не К поділити, а що нам? Ню, МЖ поділити на К. Все, ми вибрали форму. Як знайти Х?